організації продовжують. Ця історія про Зундер. Хто що про Зундер? Власне, Зундер розшифровується Західноукраїнська Народна Республіка, яка діяла 100 років тому. Я завітав на цю виставку, тому що я дуже цікавлюся історією, і особливо ця історія, ну саме історія ЗУНР стосується нашої області, тому що у 19-20-х роках ЗУНР переживало тяжкі роки, коли після створення польські війська почали відтіснювати наші території ЗУНР з Львівської області і перейшли на Тернопільську область. І столиця ЗУНР навіть перейшла на наші терени. Тобто наша область також має велику частину історії, займає наша область у історії саме цієї держави. Також на нашій території багато було битв, і саме останні сили ЗУНР, тобто Галицька армія, вона перейшла через Брусь. На цьому стенді розміщені фото та інформація про наступальну операцію «Чортківська офензива», що здійснила Галицька армія під час польсько-української війни в Галичині у 1919 році. Тернопільщина, власне, була таким важливим регіоном, де відбувалися важливі події в історії ЗУНР. Ну, зокрема, тут була і столиця ЗУНР, і найбільша, власне, на Тернопільщині була військова операція «Чортківська офензива». На наступний рік ми відзначатимемо 100-річчя цієї «Чортківської офензиви». Вона в червні 1919 року, Галицька армія, яка була загнана на невеличкий куточок Галичини, біля Чорткова, вона змусила відступати в рази краще оснащену і чисельнішу польську армію. На виставці представлено 13 стендів. Ця виставка відбувається в рамках відзначення в Україні 100-річчя Української національної революції 1917-1921 років та, зокрема, 100-річчя проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, яке відбулося 1 листопада 1918 року, проте весь 2018 рік є роком відзначено 100-річчя Західноукраїнської Народної Республіки. Виставка «Західноукраїнська Народна Республіка у війні за незалежність» діятиме в Українському домі до 1 червня. Далі передадуть у школи Тернополя. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.